Ми приїхали у село Бахматівці, що на Хмельниччині, у майстерню Ігоря Сабаєва, аби побачити новий витвір музично-художнього мистецтва «Бандуру Діамантова Україна». Саме таку назву автор дав своєму новонародженому інструменту. Бандура створена під час війни заради миру. Інструмент намолений, я думаю, як тільки вона потрапить комусь у руки, на ній почнуть грати, почнеться мирний процес. Патріотичний інструмент ручної роботи має свої особливості – художній розпис та цікаві деталі від майстра. По контуру бандури такий прекрасний вислів – ми наближаємо мир, ми навчилися його цінувати. Наша культура, наша рідна прекрасна музика – перший крок до миру. В центрі бандури розташований наш герб, тому що бандура – це наш національний музичний символ. Прапор, герб і бандура – це три основні символи нашої держави. Найкращий пейзаж, який притаманний нашій державі – це наші широкополі лани, наші буцюни. Дар'я – донька майстра, одна з перших, хто налаштовує та грає на новій бандурі. Я бачила її послідовно, як він виготовляв. Коли вперше побачила взагалі розпис ззаду на дельці, то трохи мову відняло, бо дуже все так він це передав, знаєте, як жива картина, пейзаж. Ну і дійсно зрозуміла, що вона буде патріотична і що вона буде привертати увагу бандуристів. І вони, напевно, зацікавляться таким інструментом, тому що він національний все-таки музичний інструмент нашої держави. Микола Босенко – завідувач відділу народних інструментів Хмельницького фахового музичного коледжу імені Владислава Заремби. Каже, Ігор Сабаєв – відомий майстер, роботи якого ціняться в мистецьких та педагогічних колах. Бандуру «Діамантову Україну» викладач оцінює так. По звуку вона також звучить. Добре звучить. Цей інструмент, так, він, звичайно, він концертний. По-перше, і зовнішній вигляд, по-друге, він же ж з перемикачами. Інструмент такий, що на ньому можна грати практично все, починаючи від Баха і закінчуючи сучасною музикою. Зі слів майстра, він реставрує усі види струнних інструментів. Біля 8 років займається виготовленням бандур. У пристосованому під майстерню приміщенні з-під рук автора народилося 90 бандур та понад сотню струнних музичних інструментів відреставровано. На запитання, якою бачить подальшу долю своєї діамантової України, відповідає. Найбільше хотів би, звичайно, щоб вона була в дитини, котра вже вступила чи вступає до вищого навчального закладу, і в котрої насправді великі таланти і перспективи. Ну, багато дітей з моїми бандурами їздили на конкурси за кордон. Ну, я думаю, дуже хотілося б, щоб ця бандура побачила світ, і світ побачив її. Бандури подільського майстра є в 14 областях України і в 3 країнах світу – в США, Франції та Австралії. Наталія Паляниця, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина.